На полях Гуляйпільщини врожай збирають у тих фермерських господарствах, що перебувають поза зоною інтенсивних обстрілів. Однак і туди долітають ворожі снаряди, розповідає гуляйпільський міський голова Сергій Ярмак. У багатьох вже згоріла пшениця із-за обстрілів. Тобто по пшениці, по полях приходять обстріли і вона згорає. І це вже не одна сотня гектарів пшениці, на жаль, у нас території згоріли. Я впевнений, що повинна якась бути компенсація людям, тому що були вкладені певні кошти, затрачені ресурси людські і так далі, а зараз, на жаль, неможливо зібрати деяким господарствам навіть урожай. На лінії розмежування із село Кам'янське Васильівського району. І тут робота в полях взагалі зупинилась. Лани готові до жнив, але хліб не збиратимуть. Угіддя постійно обстрілює ворог. Для місцевих аграріїв це суцільні збитки, каже староста Кам'янського округу Олександр Золотаренко. Озимина стоїть, вона була посіяна вся ж з осені. Гарна, красива, але вже частина вона спалена в результаті обстрілу. Інша частина регулярно допалюється рашистськими військами. Також навесні не проводились посівні роботи з соняшнику, з кукурудзи, з гороху, нічого не засувалося. А ще від постійних обстрілів тут горять угіддя. Загальна площа Кам'янського старостинського округу – 5 тисяч гектарів. За 2-3 тижні, коли температурний режим сягне найвищої позначки, постане небезпека великого вогню на полях, каже староста. Пожежна частина в Степногірській не завжди в змозі під час обстрілу, можна зрозуміти, вони не виїжджають, вони не завжди можуть затушити приватне подвір'я, а щоб тушити суху траву, у них не буде можливості, це точно. Жителька Кам'янського Світлана сподівається, що частину врожаю ще можна врятувати. Процентів 20 можна спасти, остальне горіло. Скидували на поля, воно поля горіли. Ну а ми, ну люди, ми не в змозі все врятувати. Там, де проходили інтенсивні бойові дії, самі фермери бояться заїжджати на ті поля. Некоторі поля, навіть ці фермери, стараються підпалювати для того, щоб проходило, так сказати, естественне розмінування. Коли температура висока, то, можливо, там взриваються ж якісь міни, якісь там снаряди, які не розірвані. Йде дійсно війна і на жнивах. Майже 8 тисяч гектар вже спалено у зв'язку з бойовими діями, попаданням туди снарядів, все інше. Ну, по даним аграріїв, що десь очікується 400 тисяч тонн зернових ранів, зернових культур буде. Державні програми допомоги аграріям зараз призупинені. Однак ті господарства, які опинились у зоні бойових дій, мають зафіксувати збитки, каже заступник директора обласного департаменту агропромислового розвитку Олександр Ясенецький. Ольга Ларіонова, новини на Суспільному, Запоріжжя.